В Умані відбулось чергове засідання двох робочих груп з легалізації зайнятості населення та по встановленню виплати заробітної плати не менше мінімальної, а також комісії з питань погашення заборгованості із заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. За словами начальника управління праці і соціального захисту населення Галини Кучер, станом на 1 листопада заборгованість по заробітній платі в Умані становила 3 мільйони 442 тисячі гривень. Це Черкаси Обленерго у Уманській енергетичній мережі 2 мільйони 109 тисяч, Черкаси Облавтодет 307 і 77 райавтодор. Це ті, що постійно вони протягом місяця і гасяться. От, але така сума залишилася і на 20 листопада. Ще на 1 листопада була сума заборгованості 948 тисяч 700 в Уманьгазі. На сьогодні вона погашена. І на 20 число оперативна інформація по заборгованості 2 мільйони 494 тисячі. По місту у нас середня зарплата в другому кварталі зросла на 56,4% порівняно з відповідним періодом минулого року і становила 5745. Це середня. Ми займаємо третю позицію у області. Черкаси 6415 середня в другому кварталі, у Каневі 5873, в Умані 5745 у другому кварталі. І в Смілі після нас 5705. Середній розмір оплати праці у місті був 1,8 рази вище рівня мінімальної зарплати. Та в 3,4 рази вище прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Кількість штатних працівників у другому кварталі по місту становила 14 тисяч 600 осіб. По створенню нових робочих місць план у нас був на січень-серпень 660 тисяч, на 17 рік на серпень 666, фактично створено 690, на 3,6% перевиконано. Новостворений план 133, фактично створено 144, 8,3% перевищує. У найманих працівників фізичних осіб план був 133, створено 335. І це радує, тому що це означає, що люди йдуть все-таки легалізовуватися. Зареєстровано суб'єктів підприємницької діяльності. Був план 400, є 211. Користувалися послугами служби зайнятості 3400. Це 93% зменшення іде проти минулого року. Перебувало на обліку 976 на 8,8% більше. Мали статус безробітного 1193 на 8% більше. Профнавчання 417 проходило, це на 24,8% більше, чим у попередньому році. Вакансій 68, було в минулому 110. Але є вакансії, їх треба заповнювати. Навантаження на одне робоче місце 14, брали участь у громадських роботах 167, у минулому році 432. За даними реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, сума фонду оплати праці та інших виплат, на які нараховується єдиний внесок по нашому місту за січень-вересень поточного року, становила 897 мільйонів 950 тисяч гривень, що на 317 мільйонів або 55% більше відповідного періоду минулого року. Станом на 21 листопада 2017 року загальна заборгованість платників міста Умані до бюджету нашого фонду становить 826 тисяч 900 гривень. В тому числі це зі сплати страхових внесків, а саме недоїмка фінансової санкції та пеня в сумі 2400 гривень та з відшкодування витрат на доставку пільгових пенсій в сумі 624 тисячі 500 гривень. До початку року заборгованість зменшилась на 28 тисяч 500 гривень. Найбільший борг серед економічно активних підприємств нашого міста має ПАТ-еталон. Сума 44 тисячі 600 гривень – це пільгові пенсії. ПП «Сігма» – 4 300 гривень – пільгові пенсії та військова частина А-1588 – це 400 гривень. Заборгованість фізичних осіб-підприємців становить 84 тисячі 700 гривень. До початку року заборгованість наших підприємців зменшилась на 20 тисяч 200 гривень. З початку року до бюджету фонду від платників нашого міста надійшло в нас власних коштів в сумі 199 мільйонів 177 тисяч гривень. До відповідного періоду минулого року надходження збільшилися на 59% або 74 мільйони. Проведеним нами аналізу фонду оплати праці та чисельності найманих працівників безпосередньо по місту Умані
За вересень 2017 року встановлено, що фонд оплати праці в порівнянні з вереснем минулого року збільшився на 36 мільйонів. Чисельність також збільшилась на 455 осіб. Безпосередньо за вересень 2017 року 4163 або 21% застрахованих наших осіб отримали заробітну плату на рівні або менше мінімального законодавчого встановленого мінімуму. Слід відмітити, що у порівнянні до січня місяця 2017 року їх кількість зменшилась на 2506 осіб або на 37%. Я в цьому вбачаю позитивну роботу і нашої комісії. Під час засідання із присутніми керівниками або представниками підприємств-боржників обговорили можливість та строки погашення заборгованостей. За підсумками роботи комісії, надано оперативні доручення та прийняті рішення, спрямовані на удосконалення роботи з погашення заборгованості із заробітної плати та легалізації робочих місць.